Ворожа артилерія та снайпери активізувались в районі Новотошківського Луганської області. За даними нашого штабу, ворог посилює свої артилерійські напади ближче до 29-го блокпосту. Крім того, зі сторони окупованих населених пунктів Жолобок та Донецьке ворожі снайпери обстрілюють позиції українських військових із гвинтівок російського виробництва. На жаль, один наш боєць загинув, двоє зазнали поранень. Також в операції об'єднаних сил повідомили про смерть цивільного. Сталося це під час вчорашнього обстрілу села Чермалик. За даними штабу, під час артилерійського обстрілу снаряд впав у подвір'я приватного будинку. 49-річний цивільний чоловік отримав поранення. Його евакуювали військові медики, однак невдовзі чоловік помер.